Видати ліки та медичні препарати пацієнтам із тяжкими захворюваннями вимагали люди біля Кабінету міністрів. За словами організатора мітингу Дмитра Шерембея, теперішнє керівництво Міністерства охорони здоров'я не підписує документів, тож пацієнти не можуть отримати вже закуплені медикаменти. Ось що розповіла одна з присутніх, Катерина Голіянт. Вона – мама дитини, хворої на сімейну торсійну дистонію. Це недуги нервової системи. Є тільки один спосіб пригніти справді ознаки хвороби. Це вживлення нейростимулятора. Нейростимулятор коштує дуже дорого, біля 30 тисяч доларів. Цю операцію ми зробили за власні кошти. Хоча існує державна програма, по якій можливо придбати стимулятор цей. Ми могли його отримати безкоштовно. Ну, у нас часу стільки чекати не було. Зараз невідомо, що буде завтра. І ми змушені були в борги влізти ради того, щоб наша дитина могла жити повноцінно. У нас дуже критична ситуація була. До мітингарів вийшов представник Кабміну Михайло Шевченко і запросив організаторів усередину до першого заступника голови МОЗу Андрія Семиволоса. Там їх запевнили, документи на ліки вже підписали, а сьогодні документи пообіцяли оприлюднити на сайті.